Душа моя убогая, чого ти сумуєш? Чому гірко плачеш? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари. Там сміху людського, там плачу не чуть. А глянь, у цім раї, що ти покидаєш, латану свитину скаліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим, мабуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо віддають. А он де під тином голодна дитина, опухла дитина голодна ямре, а мати пшеницю на панщині жне. В очах у мене Голодомор стоїть. У нашому селі від голоду не одна людина не померла. Був головою колгоспу Романенко Никифор Нестерович. І негласно, як по закону, то він злочин чинив, але він добро зробив, що ніхто не помер. Як розкуркулювали, хліб звезли в одну хату. І він кожен вечір комірнику давав список, що оце, ну, залежно від сім'ї, членів, скільки сім'ї, значить, оце скільки ти тому, тому і тому видаси пшениці. І на другий день, другому, отак, от, ну це ніхто із села, воно не вийшло. Якби дійшло до влади, то його б розстріляли, звичайно. Ну, драчок то тоді не було, за млини балакати не можна, таку пшеницю молоть. А ти, ступка теж, будеш товкти, то чуть буде. Значить, варили пшеницю цілком. Оцей зараз передо мною відерний казан, витягає мама з печі пшеницю, ту пшениця розварена, така розпукла. І вже за других, не знаю, ну, в нас була корова. І вже отелилося, молоко було. То це не було ж, як тепер кажемо, окремо тарілка. А глиняні великі миски, насипає мама ту пшениці у миску, наливає молока, і це в нас компанія, ну то брат малий, ще рік йому тільки було, ну а шість чоловік. Пробачте за таке, ну таке воно було, значить, до вітру ж піти треба. А пшениця у людському організмі і варена не переварюється. Так, цілком, і як з'їв, так вона й виходить. Значить, якщо десь до вітру піти, значить, хтось побачить, що куча пшениці, то у кого сарай, у кого клуня, це ходили ми у клуню. І уже стільки, не пам'ятаю, багато, мало, стільки курей було, цього я не пам'ятаю. А після нас кури підбирали. І ми жили, і курі, яке сінечко для сім'ї. Оце ти. І дякуючи цьому, у селі Шевченково, ну він називався тоді хутір Шевченко, зараз село Травневе, не одна людина з голоду не померла. Так воно, і вже пройшов Голодомор, і ніхто із села
ніхто не виказав, ніхто так, так воно це було. Оце я добре пам'ятаю. Ну, кого боялися? Хтось почує. Даже буде чужий проїжджати по селу і почує. Свої тут своїх зрадників не було у хуторі Шевченко. Зрадників не було. А звідки тоді ви дізналися, що треба боятися когось? Звідки дізналися батьки? Кого це, боялись? Як це звідки дізналися? Із району ж начальство наїжджало. І проїжджі були, і може там і з другого села хтось приходив. Чи в гості там, чи по мужі по якій. От і цього боялися. Сусід теж такий, 28-го року, як і я, розказував. Теж п'ятеро дітей. Баба, батько і мати. Ну, баба і мати, вони займалися, гарні майстрині були, ткали. Полотно, рядна. Ткали. Ну і це ж уже Голодомор. Батько там чи рядно, чи ряднинку, чи скатерку, чи кусок полотна бере і йде по селах міняти. Ну, виміняв буряка сахарного. Уже ж помили його і не чистили, щоб лишнє ж не відкидати. Помили і плит же тоді не було, тільки піч у піч. Ось приходять активісти, ну, без голови. Активісти ж провірять, чи що є, чи все ж вигребли до грама. Ага, чують, що буряк пахне із печі. Каже, відкриваю засланку, витягаю той казанок, ставлять на стіл. Четверо чи п'ятеро їх зайшло, стали кружка. З'їли, каже, до кусочка нам, каже, дітям і по кусочку не оставили. Оце ті ледацюги, що не хотіли робити, були злиднями. І так оце і здівалися над народом. Оце ж у Голодомор у 33-му році дитячий садок у Ганівки. І дітей вже чи водили, чи носили, чи возили, цього вже я не знаю. І хлопчик там гарненький такий, повненький був. І не вгледіли няньки, а він пішов додому. І жінка ганівська. Його з'їла, то хлопчик. Я так думаю, що штучний урожай же ж був. Був урожай? Звісно, був урожай. Ні кілограма зерна ніхто не вивіз із села, щоб сказати, вивезли зерно там у місто. Ніхто його не... Так ото і курі, і корови на тих кучах мочилися і оправлялися, поки воно те зерно перегнило. Тобто в людей його забрали? Забрали. І воно зіпсувалося, а людям не дали? А людям не дали. А вже... Який висновок тут? Хто знає, який її можна зробити. Приїхали там із Муромського району. Там 4 чи 5 сімей. Навезли картоплі гора, і гороху, та подивилися, що тут треба робить чорнозьом
Та й потікали всі. Одна тільки тут заміж вийшла за нашого односельця і осталася. То це росіяни, так? Да? Росіяни. Та десь у 35-му або в 36-му. У 35-му чи в 36-му, так? Отак. І в них усе було, і картопля, так? Да? Все-все. І то тоді картоплі кацапської і грушани розвели. Кажуть, оце кацапка, це кацапка. То усі вернулися, і одна вийшла заміж, то прожила тут до смерті, то вивчила два слова. Півень і кошель. Ящик для інструмента. Послідній час та чоловіки на фермі там. Ну, як плотником, і тож інструменти носив, ящик, а вона казала кошель, кошель. У 35-му році переїхали ми вже у Рівнянський район, тепер Новоукраїнський. Тут була батькова вся рідня, а ми там одні були, і сільсовєт продавав розкуркулені хати, і батько купив хату розкуркулену. Ми переїхали сюди. То у колгоспі батько робив. Ну, знаю, що орали город у нас. Тоді на зиму ж не орали, тракторів не було, а волами або кіньми. Весною город орали. І сусіди, ще у цьому селі Громуха, де ми переїхали, тут голод ще був. Ще, несмотря, що вже почав, бо ми 6 січня 1935 року переїхали, несмотря, що вже пройшов год після Голодомору, а ще був. Ще ходили на провулку мимо нашої хати сусіди, на скотомогильник конину. Коні від сапу дохли, і вивозили їх на скотомогильник, і люди розрубували і їли. І це город у нас орали, а сусіди лопух коріння збирали. Ой, таке добре, як картопля. Ну, попробували б. Ні, не до картоплі. То ми не з городу привезли, там коровка тож була, і так у нас. Голова колгоспу був такий, що загнав більшу половину села на той світ. Навіть гарба. Чорні воли і наряд, там два мужики сильніші, кожний день об'їжджають село, в кожну хату. І приказав, що не тільки вже мертвих, а вже живий, вже він не жилець на білому світі. І тих, кажуть, це вже розказують люди, вже ж я ж підросла. І тих вивозили на кладбище, ніякої ями, ніякого у кучу скидали. Аж у 35-му році викопали яму і граблями кості згорнули у ту могилу. Ну, він і в активістах був, і потім вже не пам'ятаю за що, і посадили його перед війною. Ну, а після війни я вернувся. Ну, вже старий, вже пенсії ж тоді не було ніякої. Жив із жінкою, із дочкою. То коли умер, то вже яму викопали трактористи. У плотні колгосп труну зробили. І не машиною на кладбище везли,
трактором, прицепом. І не захотіли хлопці вести його через село, а повезли десь кілометрів 5, в общем, за село, аж там лісосмуга і проходила дорога. І вони тою дорогою кілометрів 5, напевно, круг зробили, на кладбище заїхали, підняли прицеп, труна полетіла, як там вона, чи сторче, чи рівно, чи я, чи на бік. Присипали оце так його поховали односельці за те, що він таке добро робив людям, звісно, в кавичках добро. От вам два села, два голови колгоспу, один і другий.